Верховна Рада України прийняла у першому читанні проект держбюджету на 2013 рік. У тепер уже тимчасовому уряді Миколи Азарова кажуть, що Кабінет міністрів схвалив проект бюджету до того, як президент відправив уряд у відставку. Тому будь-які спекуляції щодо легітимності документу безпідставні. Представники опозиції дотримуються іншої думки. Вони твердять, що президент поспішає провести вигідний йому бюджет ще за теперішньої Верховної Ради, де партія регіонів контролює більшість, оскільки у нас наступному парламенті це буде зробити набагато складніше. Експерти у Вашингтоні, які уважно стежать за українськими подіями, вважають останні кроки Віктора Януковича свідченням його невпевненості у майбутньому. Тему продовжить Мирослава Гонкадзе. Відставка уряду Миколи Азарова для зовнішнього світу, який не вдається в подробиці українських політичних реалій, виглядає логічною. Україна перебуває в економічній кризі. Правляча партія програла парламентські вибори, і новий парламент, за законами звичайної західної логіки, повинен затвердити новий уряд. Але ті, хто стежить за ситуацією в Україні глибше і знають, що дії керівництва України важко вписати в логічні рамки, мають свої пояснення останніх урядових перетрубацій. Результатом парламентських виборів стало те, що президент Янукович програв вибори. На сьогодні незрозуміло, чи йому вдасться зібрати більшість у парламенті. Тому він намагається затвердити нового прем'єр-міністра старим складом парламенту. Це виглядає дуже погано і абсолютно підірве авторитет нового прем'єра. За словами Андерса Асланда, сьогодні відбувається скупка голосів нового складу парламенту. За його інформацією, прихильники президента уже купили 38 нових парламентарів. Але процес іде дуже складно, і в самій урядовій верхівці відбувається серйозний розкол. Відставка уряду Миколи Азарова сьогодні, окрім внутрішніх, має й зовнішні наслідки. На думку експерта, після такого кроку місія Міжнародного валютного фонду до України, запланована на 7 грудня, втрачає сенс. Сьогодні для Міжнародного валютного фонду немає ніякого сенсу посилати місію в Україну. Це буде сором для МВФ, якщо вона відбудеться у ситуації, коли в Україні немає уряду, відсутні урядовці, які можуть приймати рішення, нема бюджету. Це лише означає, що влада Януковича перебуває у повному відчаї. Що ж до кандидатів на посаду прем'єр-міністра, то, на думку Андерса Асланда, на цю посаду може бути запропонований знову Микола Азаров. Але у Києві з ним не погоджується директор Київського центру політичних досліджень та конфліктології Михайло Погребинський, який переконаний, що новий уряд буде наповнений свіжими кадрами з модерними методами управління і без радянського менталітету. З великою ймовірністю це буде Сергій Арбузов, абсолютно молода людина, ще в школі навчалася з радянських часів. І я думаю, що саме ставлення до менеджменту буде зовсім інше. Але у Вашингтоні на кандидатуру Сергія Арбузова як можливого кандидата у прем'єр-міністри дивляться трохи по-іншому. Андерс Асланд вважає, що дії Національного банку України під керівництвом Арбузова, регулювання ринку цінних паперів та інші його ініціативи сьогодні шкодять економіці. Сергій Арбузов серйозно себе дискредитував з пропозицією оподаткування обміну валют. Такі речі робити просто не можна, принаймні з таким високим податком. Можливо, можна ввести низький податок, наприклад, 1%. Людина, яка показала себе настільки економічно некомпетентною, не може займати жодної високої посади. Враховуючи розкол у владній еліті та перетягування ковдри між політично-олігархічними групами в оточенні президента Януковича, західні експерти прогнозують для України період нестабільності. Андерс Асланд, зокрема, висловлює сумнів, що президенту Януковичу вдасться швидко сформувати стабільний уряд, який буде мати політичний мандат, щоб ухвалювати рішення. Мирослава Гонкадзе, «Голос Америки».